Перший у місті та єдиний у районі. У Попасній в 5 кілометрах від лінії зіткнення відкрили центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Лелека». Знаходиться він у приміщенні терапевтичного відділення райлікарні. Його відвідуватимуть 85 дітей з особливими потребами. Стільки заявок надійшло від батьків на сьогодні. У день відкриття діти малювали, грали у пісочницях та на музичних інструментах. Там побував і наш кореспондент. Барвисті кульки, музика і золотий ключик на згадку про відкриття центру. Діти, гляньте, який у нас є ключик. Працюємо з 8 до 17.00. Групи у нас різні, групи реабілітації. Це група матері і дитини, це діти від 0 до року. Наступна група у нас – це група ранньої соціальної реабілітації. Це діти від 3 до 6 років. Відділення соціальної реабілітації, де діти знаходяться від 7 до 14 років. І у нас ще планується відкриття – це профорієнтаційне таке направлення. Це діти, які старше 14 до 18 років. Мені барабанок був дуже сильний і мені подобалося. Оказую, все, ладно, я побігла. Ми, общественна організація «Примір», передає вашому центру наступні подарки. Це ноутбук, проєктор, екран, МФУ, флікчарт, диван, стулья, жалюзи, столы письменные, наборы пособий для работы психолога. И мы надеемся, что все те подарки, которые мы оставляем в вашем центре, они просто усилят ту поддержку, ту помощь и создадут условия для коллег и для родителей, и для детей. И мы приняли такое решение фондом, общаемся с руководством данного учреждения, и мы окажем такую помощь, которая необходима будет ему. То есть купим, ну, возможно, что-то из рук-техники, обязательно передадим из Киева сюда. Я знаю, что им нужна еще и двигательная, динамическая нагрузка. Мы сейчас реставрируем свой спортивный зал возрождения, добавится два зала, зал борьбы и тренажерный зал. И мы в любое время готовы детям там предоставить для занятий этой группы физической подготовки. Центр «Лелека» став п'ятим на Луганщині, де реабілітують дітей-інвалідів. У перший день роботи його відвідали 40 дітей з особливими потребами. Валентин Сичов, Олександр Буряк. Події.